На початку зустрічі міський голова ознайомив представників банку із особливостями розвитку Запоріжжя та його бізнес-середовища. Також зазначив, через відсутність належної підтримки з боку держави місто змушене покривати власним коштом навіть захищені статті бюджету. Яскравим прикладом цьому стала недостатня держсубвенція на освіту та медицину. І це при тому, що навесні цього року місто виділило 100 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. Кошти пішли на протиепідемічні заходи, закупівлю необхідного обладнання та медпрепаратів. Как бы кто там ни говорил, в новом городе сегодня есть 170 городских, еще раз говорю, учреждений, 170 аппаратов, из которых на момент начала официальной пандемии было уже 63 современнейших аппарата, которые есть. Плюс мы еще докупили 25. И я понимаю, что кто-то был готов, не готов, но мы уже тут не делили. Мы со своей стороны областной больнице передали 4 апарати допомогли там з кислородом. Через пандемію коронавірусу у непростій ситуації цьогоріч опинилися і запорізькі підприємці. Тож було розроблено одразу кілька напрямків для їхньої підтримки. Зокрема, бізнесменів першої групи звільнено від оподаткування. З 1 травня по 31 липня на 50% зменшено розмір плати за тимчасове користування місцями розміщення реклами, які перебувають у комунальній власності. Також у рамках міської програми виходу з коронакризи ухвалено рішення про компенсацію відсотків за позиками програми «Доступні кредити 579». Відповідні договори про співпрацю попередньо підписали із 3 українськими банками. Раніше у нас були підписані такі соглашення з «Укргазбанком», з «Ощадбанком», недавно «Укрсімбанк», тепер «Приватбанк». І я, в принципі, мені приємно, що в місті Запоріжжя вже буде 4 великі банки, які будуть, в принципі, есть возможность, ну я так буду говорить, микро и малого бизнеса все-таки хоть какое-то снижение нагрузки, которое есть. Но спасибо вам, что вы тоже присоединяетесь. На сегодняшний день вот с подписанием с вами соглашения мы понимаем, что уровень доверия растет. Более того, мы уже выступаем не только вашими клиентами, а партнерами. Чем больше будут продавцов, которые предлагают эту услугу, это ваша услуга по большому счету, но тим самим ви говорите об інструменті, який ми, як місцева влада, даємо іменно для розвитку. Згідно договору, місто компенсуватиме 5% процентної ставки. Це стосується позик, які не перевищують 600 тисяч гривень. Міський голова переконаний, така допомога стане гарним стимулом для подальшого розвитку підприємництва. Представники банку, у свою чергу, додали, сподіваються на подальшу співпрацю із містом. На сьогодні ми уже выдали. Сумма может показаться небольшой, порядка 8 миллионов. Это те, которые уже выданы. Но у нас сегодня в банке уже принято решение и находится на разной стадии около 100 кредитов по линии 579. И я думаю, что вот эта информация о том, что есть возможность компенсировать и в том числе процентную ставку, она даст достаточно серьезный толчок для тех предпринимателей, которые в этом заинтересованы. На завершення зустрічі міський голова підписав із банком меморандум про подальшу співпрацю у рамках проекту. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z.